Збільшити вартість харчування дошкільнят примусило суттєве зростання цін на продукти, пояснюють в управлінні освіти Хмельницької міської ради. Хліб пшеничний подорожав на 2,5%, хліб житній на 27%, гречка 112% подорожала. М'ясо яловичне на 31% подорожало, м'ясо на кості свинини 60% подорожало. В цілому, якщо скласти перелік цих продуктів харчування, то на 31% подорожали продукти харчування протягом 2014 року. За статистикою, середньодобова вартість харчування на одну дитину у Хмельницькому була торік найдешевша з-поміж інших обласних центрів – 9 гривень. Тоді як у Тернополі – 10 гривень, Вінниці – 12, Чернівцях – 13, Рівному – 14, у Черкасах – 17 гривень 30 копійок і навіть у Кам'янці-Подільському – 17 гривень. Все, що ми можемо зробити, щоб влізти хоча б в ті норми харчування, щоб забезпечити той мінімальний відсоток натуральних норм харчування наших діток. Тому прийнято рішення підняти з 9 до 12 гривень. Внесли корективи і народні депутати України. Відповідно до законодавства, торік батьки та дошкільний заклад ділили вартість харчування навпіл. Тепер, після внесення змін до закону України про дошкільну освіту, батьки мають сплачувати не менше 60% від суми. Отже, у Хмельницькому вже з 1 лютого батьківська доля становитиме 7 гривень 20 копійок за день. Освітяни сподіваються на розуміння. Другого виходу в нас нема. Нам потрібно наших дітей харчувати якісними продуктами. Ми ж не будемо вмісто масла давати спрей там далі. М'ясо має бути, а не ковбаса, не знати якого, не якої якості. Маємо дітей кормити. Я думаю, що батьки повинні поставитися до цього з розумінням і підтримати нашу пропозицію. Цю пропозицію управління освіти міста подало до Хмельницької міської ради. На останній сесії депутати її підтримали, а тому й додали до передбачених у бюджеті 7,5 мільйонів гривень на харчування дошкільнят ще 2,5 мільйони.